Питання збереження історичної спадщини надважливо, особливо під час повномасштабної війни, адже агресор намагається нищити усе, що свідчить про самобутність української нації. В археологічному музеї Одеси триває процес фотофіксації унікальної колекції експонатів. Роботи проводять коштом ЮНЕСКО, а як це відбувається, скільки артефактів ще необхідно перевести в цифру, розкажемо далі. Воно повиносило все скло. Ну і навіть пошкодило всі рами. Після всіх цих обстрілів воно пішло далі все це руйнуватись і падати. Директор Одеського археологічного музею показує наслідки ворожих атак. Будівля закладу, яка і сама є історичною пам'яткою, розташована біля морського порту, а його регулярно обстрілюють росіяни. Тож кожна вибухова хвиля тут відчувається потужно. Це на тому тижні впало ще раз. Ми просто ще не встигли це прибрати. Да, воно потрохи руйнується. Вона, будівля, пригає, стрясається, і це все призводить до появи нових тріщин. Саме тому на вікнах щити, виставкові зали порожні, а експонати законсервовані та перебувають у сховищах. Ба більше, наразі музей проводить фотофіксацію своєї колекції, оцифровують артефакти різних епох. Увагу зосередили на унікальних знахідках півдня України. Періоди – це мідна доба, артефакти мідної доби, трипільська культура, артефакти ранньої бронзи і античні пам'ятки стародавня Греція та Рим. Це кераміка, вироби з каменю, кістки і велика колекція скляних посудин. Роблять це для того, щоб у разі надзвичайних ситуацій, наприклад, крадіжки експонатів, їх можна було ідентифікувати та в міжнародних судах довести право власності України на ці предмети. У музеї зазначають, триває війна і відповідні загрози є завжди. Зйомка робиться на декілька форматів і вони є доказовою базою. Якщо десь експонат зникає, потім з'являється на якомусь аукціоні. Це екстрена ситуація, але ми вже робимо так, щоб воно було, як, скажімо, прийнято у світовому масштабі. Саме тому велика кількість технічних вимог до проєкту. Щоб зробити, так би мовити, паспорт експонату, фотограф виготовляє цифровий негатив з великою кількістю метаданих. Знімає різні профілі, фіксує дрібні деталі та подряпини. Це ваза гольштатського періоду. Мені треба обов'язково фіксувати усі такі невеличкі недоліки, усі такі особливі форми, для того, щоб він на ілюстраціях, тобто на моїх фотографіях, зберігався максимально ідентично оригіналу. Проєкт реалізує громадська організація, а фінансує роботи ЮНЕСКО. Тут кажуть, крім всього іншого, настільки ретельна фотофіксація допоможе науковцям досліджувати артефакти, навіть якщо до них обмежений доступ, як, наприклад, зараз. Археологічному музею наступного року виповнюється 200 років. Це один з найдавніших музеїв, і він має найціннішу колекцію з сфери археології. Тому це питання не тільки для збереження української культурної спадщини, а це є ціннісним для світу взагалі. В рамках проєкту протягом квітня планують оцифрувати 10 тисяч експонатів музею. Це лише невелика частина його колекції, тож робота з фотофіксації, ймовірно, продовжиться. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.